Хочемо з вами обговорити. Буквально щойно з'явилися відео в соціальних мережах про те, як в Росії почали вже стріляти в воєнкомів їхніх, так, і ці такі стрілянини. Чи вважаєте ви, що вони будуть ставатися дедалі частіше із триванням так званої часткової мобілізації? Насправді ми маємо рашизм головного мозку у московиків. Взагалі-то рашизм, я дав визначення, дефініцію, рашизм – це філософія рабства. І от на сьогодні ми бачимо тих московитів призовного віку, які драпають із Московії, але багато із них звинувачують Україну, що вона воює і захищає свою землю. Я дивився пабліки цих московицьких рашистів, і вони пишуть: не в'їжджайте в Грузію, в Казахстан із Георгіївською, Колорадською стрічкою і з буквою «З», бо за це б'ють і не пускають. Власне, в цій частині сьогодні є тільки страх. Бо раби проти вільної людини готові на дивані воювати, але в герці, в бою прямому, вони будуть драпати. Єдина із республік, в принципі, Московії, Дагестан, в яких вперше прозвучало про те, що Україна на Московію не нападала. І, власне, це Московія напала на Україну. І нам там робити немає чого. Це єдина територія, де насправді є усвідомлення, що московити є агресорами, рашистами. Вони прийшли на територію іншої держави і знищують інших людей. А оця людина ненависницька філософія рабства, рашизм, навіть у тих, хто драпає з Москви, вони просто бояться загинути, а не більше, не менше. І от там Нідерланди, Німеччина, ще деякі країни дозволили таким званим уклоністам сховатися в них, вони навіть не розуміють, що майбутнє – це п'ята колона для московитів. І в мене більш велике переконання, що коли достатня кількість цих рашистів опиниться в Німеччині, то мітинги за підтримку Путіна і за підтримку рашистів будуть наростати. Пане Павле, от так. Щодо мітингів, перепрошую, проти режиму Путіна, вчора в Дагестані були відносно активні протести проти мобілізації. А в одному з телеграм-каналів в Дагестанському закликали росіян знов сьогодні о 10:00 виходити на вулиці всієї Москвою, Санкт-Петербургом і іншими містами Росії проти кремлівського диктатора. Якщо масовість антивоєнних мітингів буде і надалі набирати все більших обертів, які ми бачимо так в Дагестані, до чого це призведе, і чи призведе це до того, що Путіна можуть взяти і скинути з влади? Насправді дуже важливо. От перший крок зроблений – це Дагестан. Я думаю, що українські зовнішні розвідки потрібно активувати тих московитів, які втекли від путінського режиму в Україну, для того, щоб вони проводили роз'яснювальну роботу і пропаганду. Задіювали мережі, які в них більш-менш є, для того, щоб фактично почати виступати проти Путіна і проти рашистського режиму. Не просто проти мобілізації, а проти Путіна, проти рашистського режиму. Ми побачимо на ближчих 2-3 дні через повсюдиться оця філософія початків волі з Дагестану на інші суб'єкти Московицької Федерації. І тільки тоді, коли почнуть виступати проти агресії Московії і проти путінського режиму, тоді буде загроза московицькому режиму. Поки що це будуть локальні такі зустрічі, відбивання десь на якихось територіях будуть відбивати. Бо ви ж бачили, десь 5 московицьких цих так званої Росгвардії забирають старшу жінку, і душ 20 московитів стоять і кричать «позор». В Україні це вже б набили фізіономію цим поліціянтам, відібрали б кийки, відібрали б зброю і, в принципі, вигнали. Поки що духу у московицького люду немає. І, власне, в цій частині нам серйозно потрібно, в тому числі, впливати через людей,
які все-таки вкусили оцей смак волі в Україні для того, щоб вони розповсюджували туди. І от дуже важливо і дуже показово нам, в принципі, насправді потрібно промотувати, в тому числі в засобах масової інформації, оцей дагестанський рух опору. Поки що не централізований, але це перше, коли виступають проти Путіна, проти режиму і проти агресії Московії проти України. Це все має розповсюджуватися, але безумовно буде наростати. Я той кажу, що Путін на Валдаї зараз приймає ванни, чашечку кофе п'є і втік із Москви. Поки що його немає, приводить до тями. Що видно із цієї так званої мобілізації? Насправді, яким чином це все відбувається? Чому сьогодні одні слова говорять Путін і Шойгу, а по-іншому поступають воєнком? Насправді, в мене вже сумнівів немає, що мобілізація, оголошена Путіним, була достатньо спонтанно після засідання ШОС, після того, як він по фізіономії від усіх отримав Самарканд. І він запустив цей алгоритм. А пакети, таємні пакети у кожного воєнкома лежали про повну мобілізацію. І коли ми бачимо, що 59-річних чоловіків, 62-річних підполковників мобілізовують, то вони працюють по алгоритмам, які були покладені у сейфі з грифом «таємно» ще, ну, я думаю, років 3-5 назад, і там, де була повна мобілізація. На сьогоднішній день по тим алгоритмам, які розказував Шойгу і Путін, ніхто, жоден воєнкомат не йде. Безумовно, це спричинить наростання незадоволення із сторони люду московицького, рашистського. Але дуже важливо, куди це незадоволення піде. Для нас, для України, для цивілізованого світу вкрай важливо, щоб це пішло в несприйняття агресії Московії, в несприйняття вбивства українців, в несприйняття путінського режиму. Тоді, власне, ми вийдемо на якийсь цивілізований алгоритм. Інакше нарастатиме і буде бунт московицький, безсмислений і безпощадний. І, власне, в цій частині камня на камні від Московської імперії не залишиться, що є добре для України. Так, пане Павле, знаєте, я насправді досить скептично ставлюся до всіх цих акцій протесту в Російській Федерації, тому що ми маємо розуміти, що вони виходять проти мобілізації в більшості своїй. Тобто це тоді, коли війна закінчилася по телевізору і торкнулася братів, сестер, можливо, не знаю, чи призивають жінок там. Але ось якраз таки в Дагестані є такі перші позитивні нотки в тому плані, що протест не проти мобілізації, а саме проти путінського режиму. І якраз таки це дуже важливо в цьому плані, тому що і досить і цікаво водночас, так, що саме почалося ось такі наративи лунати від поневолених етнічних народів, які зараз в складі Російської Федерації. Ви говорили, що такі настрої, вони будуть поширюватися. Хочеться поговорити про географію. Тобто вони будуть поширюватися на інші етнічні народи, і в такому плані Дагестан може стати просто для них прикладом, і чи стане це початком розколу Російської Федерації? Якщо можемо ось про це поговорити і допустити таку ймовірність? Я думаю, що в першу чергу такий дух проявлять кавказькі народи. Насправді кавказці, які б вони не були, вони все-таки дух вольностей гірський оцей є. Ту ж Чечню завойовувала Московицька імперія, дуже довго, століття завойовувала, упокорювала. І через це цей ген горної свободи нікуди не зник. І, власне, недаремно той же ж тіктокер Кадиров оголосив про те, що мобілізації в Чечні не буде. Давайте згадаємо, що, в принципі, правда, мотивація зовсім інша, він ще не відійшов. Але як той же Кадиров перевзувся, він спочатку вбивав московитів, потім перевзувся і став головним московитом. І для нього кульбіт наступний за свободу Ічкерії. Я не здивуюся, якщо через тижні 2-3 ми отримаємо зелений прапор з півмісяцем, піднятий Кадировим тіктокером за бою Чечні. І це все, на моє переконання, буде з цих територій.
Я сумніваюся, що це буде в Бурятії, Туві, Калмикії, тому що фактично упаковані, бідні, нещасні, забиті люди з похиленими зрубами, без туалету і так далі. Через це найпізніше будуть. Я думаю, що все-таки дух свободи є в тому колишньому зеленому клині. Це в Сибірі, де достатньо багато етнічних українців, і як би вони не ставали рашистами під впливом московицького телевізора, оцей ген волі, ген прагнення волі, безумовно, архетипно є. І, власне, в цій частині недаремно в тому ж Ірпуцьку застрелили воєнкома. Я переконаний, що там достатньо багато українців. І це буде наростати. Спочатку для декого буде це як боягузтво, як небажання здихати, утилізовуватися за Путіна, а потім, в принципі, оцей ген свободи проросте. І недаремно я з цього говорю, їм потрібно допомогти. От сьогодні у нас в Україні проти рашистів воюють батальйон Ічкерії. Я переконаний, що вони більшу роль, більшу місію виконали б там, в Ічкерії. І в цьому напрямку потрібна серйозна, вдумлива робота, в першу чергу, нашої зовнішньої розвідки. Вона повинна працювати тихо, але ефективно. Там є якийсь Пономарьов, який тут багато говорить, і я думаю, що таких московитів переїхало сюди багато. І, власне, їх також потрібно допомогти згуртувати для того, щоб вони по телеграм-каналам, по іншому працювали із тими московитами, які не є кінцево заражені отим геном рашизму. І от така допомога, в тому числі місія. Знаєте, я коли говорю, я не очікую, що хтось за нас зробить роботу. У мене такий є вислів. Шара буває кругла і квадратна. Кругла котиться сама, квадратну треба штовхати. Нам сьогодні оцей московицький люд, цю московицьку імперію потрібно підштовхнути до зруйнування. Як, в принципі, на фронті, так і зсередини, допомігши тим, хто сьогодні розуміє, що, в принципі, право на самовизначення у поневолених народів Московської імперії повинно бути реальним, і вони повинні це здобути. Отака робота, в тому числі, нам потрібно проводити. В тому числі, я переконаний, що і апостроф нема, да й московити дивляться. І оці всі, те, що ви робите неймовірну роботу, тому що це той інформаційний фронт. І сьогодні потрібно працювати не тільки на аудиторію українську, а потрібно працювати і на аудиторію московицьку, для того, щоб допомогти підштовхнути до розвалу оцю останню імперію у світі. Пане Павло, абсолютно точно. Дякуємо вам. Ще на завершення таке запитання, уточнення, оскільки ми з вами почали говорити за Кадирова, за кремлівського блазня і за повстання в Дагестані. Чи може таке бути, що буде вказання Кадирову від Путіна придушити ось ті мітинги, протести, які відбуваються у Дагестані, тому що ми розуміємо, Чечня тут, Дагестан тут. Вони межують між собою. Чи може бути ось такі протистояння між собою всередині Російської Федерації? Я думаю, що сьогодні Кадиров, він по великому рахунку вагається. Він визначає, а як краще? Власне, зрадивши один раз, зрадить і друге, і третє. Тільки перший раз боляче, а потім уже навіть приємності виникають. І те, що він зрадив народ Ічкерії і перейшов у служення до Путіна і до рашистів, це вказує на те, що ця людина може зрадити і в іншу сторону. Тобто ми від Кадирова можемо очікувати двох речей. Або йому призначать якусь посаду, ну, наприклад, керівник Росгвардії Московії чи міністр внутрішніх справ Московії. І тоді, давши йому смаколику, він зможе виконати роль отих загонів, які виконують сьогодні на фронті в Україні. З другої сторони, якщо його підштовхнути,
тому числі через мусульманський світ, до визначення Ічкерії як незалежної держави, він може насправді підняти зелений прапор ісламу в Ічкерії. Через це, я думаю, що тіктокер цей стоїть на перепуті. І вкрай важливо підштовхнути його до правильного рішення. Тому що народ Ічкерії заслуговує на незалежність і на те, щоб визначати свою долю самостійно. В цьому напрямку він може виконати як таку роль, так і таку. Де буде більше смаколиків? Тобто, як виходить, як виявляється, цей тіктокер продається. Задорого, але продається. І от хто його купить, на ту сторону він і перейде. Але, безумовно, він буде очікувати, яким чином наростатиме супротив. Якщо Дагестан стане таким камінчиком, який спричинить лавину оцього переусвідомлення, хто винен по іншим територіям, то, безумовно, першим, хто заявить про незалежність Ічкерії, буде Кадиров.